Сьогодні гостем студії є Адріана Лугова, канадійка, українка у третьому поколінні, яка є одним з засновників вебсайту movement.org. Дякую, Адріана, що знайшли сьогодні для нас час. Я знаю, що ви зараз у Вашингтоні для того, щоб взяти участь в так званих українських днях, лобіювати питання України на капіталістському пагорбі. Чому для вас, молодої канадійки, українки насправді в третьому поколінні, чому для вас так важливо лобіювати інтереси України і допомагати? Я народилася в Канаді, але батьки мене вивчили українську мову. Я вже багато разів поїхала в Україну. Я там працювала над фільмом документальним про Голодомор. Цей фільм «Окрадена земля» виграв понад 12 нагород інтернаціональних в кінофестивалах. І я теж там довший час працювала зі нове покоління Help Us Help the Children, котре допомагає дітям-сиротам в Україні. Я цих дітей дуже люблю, вони мені дуже щирі. І я маю дуже багато друзів, я тепер я ще там маю родичів. Щоб бачити, коли країна є в такій ситуації, коли ти бачиш, що друзі вмирають, за що, хочеться щось робити, хочеться допомагати, і ці причини я тут є. Українська діаспора у світі дуже багато насправді допомагає. Збираються кошти, надається медична допомога, медичне обладнання. Ну, величезна кількість допомоги йде від української діаспори саме. Чи достатньо, на вашу думку, ви маєте контактів і впливу на український уряд, саме українська діаспора? І зокрема, не лише щодо фінансової допомоги. Чи можете ви комунікувати, чи маєте ви якийсь вплив на уряд? Я би любила бачити більше комунікації з української влади. Я думаю, що нема достатньо цієї комунікації. Я думаю, що ми б могли набагато більше допомагати, і якщо б була ця комунікація. Хто цьому винен, як ви думаєте? Я не хочу сказати. Я не буду це говорити, але я думаю, я бачу, що діаспора, вона дуже багато що робить, вона дуже багато що допомагає. Якщо б не діаспора, я не знаю, яка ситуація б була. Якраз давайте поговоримо про ваш вебсайт movement.org. Він створений для того, щоб насправді з'єднувати людей, які потребують допомоги, з тими, хто може надати цю допомогу. Розкажіть трошки більше про неї. Movement.org – це є дуже добрий ресурс. Ми маємо і професіонали, і теж regular people. Звичайні люди, котрі хочуть допомагати. Від професіоналів ми маємо і депутати, американські, австралійські, канадські депутати, котрі хочуть чути про політв'язнів, котрі хочуть чути, що діється в Україні. І можна їм писати, прямо їм писати. Це унікальний такий спосіб, де можна з ними так говорити. Ми теж маємо ресурси зі журналістами, з адвокатами, котрі готові допомагати. Є перекладачі, артисти, веб-дизайнер, графік-дизайнер. Це всі волонтери, котрі хочуть давати свій час і свої знання, щоб допомагати українцям. Я знаю, що запитання. Тобто можна, навіть якщо люди не володіють англійською мовою, можуть це робити, так? Так, цей вебсайт ми маємо в англійської мови, українській, російській, і ми маємо теж перекладачі. Якщо є будь-яка мова в світі, ми когось можемо знайти, щоб перекласти цей текст чи запит. Тобто треба нагадати тоді ще раз глядачам, що звертатися, так. Можна зареєструватися на вебсайті, так? Можна, так, movements.org. Дуже дякую вам. І нагадаю, гостем студії була, куди ми розмовляємо, Адріана Лугова, я не знаю, на якому камеру працюємо, Лугова з правозахисної громадської організації, що базується у Нью-Йорку.